За результатами 7-го всеукраїнського муніципального дослідження, політичні сили Луцька зберігають рейтинг, який отримали на виборах. Однак «Європейська солідарність» та «Волосвобода» втратили рейтингові позиції. На думку політолога Антона Богайчука, не варто порівнювати результати соціологічного опитування з реальними електоральними настроями через те, що люди можуть по-різному відповідати на запитання в анкеті для соцопитування і в бюлетені для голосування, де потрібно віддати свій голос. Щодо політичних сил, то рівень підтримки європейської солідарності, на думку політолога, дещо просів. Така ж ситуація із партіями «Слуга народу» та «Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Усе через зменшення активності. А «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» навпаки має ядерний електорат. Стабільну підтримку має і місцева політична сила «Громадянський рух «Свідомі». Майже на тих же позиціях часу виборів лишається «Громадянський рух «Свідомі». Єдина зміна у їх стратегії роботи в тому, що тепер «Свідомі» хочуть перестати бути партією міста Луцька і розширюють активності на прилеглі населені пункти та навіть інші громади. Якщо вони і надалі будуть розвивати структуру, мають шанс взяти більше. Депутат Луцької міської ради, член фракції «Громадянський рух «Свідомі» Михайло Нахот каже, позиції їхньої політичної сили стабільні. Депутати ініціюють різні проекти рішень та присутні на сесійних засіданнях міської ради. Ті показники, які були оприлюднені, вони є об'єктивними, хоча ми сподівалися, що вони будуть вищими. Але наша команда працює стабільно вже 4 роки. Ми не збавляли обертів після того, як стали 6 представників нашої політичної сили, стали депутатами Луцької міської ради. Ті, хто працюють більш активно, ті зберегли позиції. Ті, хто менш активно доносять свою позицію, в тих гірші показники. Тому я сподіваюся, що наша команда, я впевнений, що наша команда збереже темпи. Більше того, ми зараз розширюємо свою діяльність на всю Волинську область. І переконаний, що волиняни в особі нашої політичної сили знайдуть якраз ту організацію, якій вони можуть довіряти, на яку можуть покладатися. Нагадаємо, у 2020 році за результатами місцевих виборів «Громадянський рух «Свідомі», лідером якої бізнесмен та політик Андрій Покровський, у Луцьку міську раду було обрано 6 депутатів. Політична сила утворила у міській раді власну фракцію.